пункті пропуску Угринів-Долгобичув біля кордону Польщі та України тимчасово завершилося блокування польськими протестувальниками руху вантажівок у обох напрямках. Про це повідомляє Державна прикордонна служба України в Телеграм. Як йдеться у повідомленні, за інформацією від польських колег, на території Польщі перед пунктом пропуску Угринів-Долгобичув пропуск вантажного транспорту здійснюється в звичайному режимі. На перетин кордону тут очікують 120 вантажівок. Разом з тим, польська сторона повідомила, що ритмічний пропуск ваговозів орієнтовно триватиме до 2 квітня. І Україна разом з Польщею та Європейським Союзом провела переговори щодо розблокування кордону та пошуку спільних позицій для вирішення кризи. Про це повідомляю з посиланням на допис Міністерства розвитку територій та інфраструктури України в Телеграм. Перемовини тривали понад 6 годин. Це була складна, але відверта розмова між міністерствами та асоціаціями. Важливо, що попередньо вже обговорили варіанти вирішення, які незабаром будуть озвучені. Водночас питання складне для всіх сторін і потребує додаткового часу. Саме про це заявив міністр агрополітики України Микола Сольський. І в свою чергу прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив, що Україна і Польща провели черговий раунд українсько-польських урядових консультацій. Україна та Польща – стратегічні союзники. Маємо чітко розуміти, наскільки значущою є взаємопідтримка і потенціал нашого співробітництва, заявив він. Під час зустрічі було обговорено низку питань, які становлять взаємний інтерес у нашій співпраці. Крім того, сторони приділили велику увагу складним темам, а саме ситуація на кордоні і торгівля в агросекторі. Шмигаль заявив, що очікує від Польщі конкретні відповіді на запропоновані кроки. Уже більша частина з них виконана. Очікуємо заборону Єврокомісією транзиту і експорту з Росії та Білорусі товарів, а також погодження нашої угоди про спільний контроль на пунктах пропуску. Він зазначив, що стратегічні відносини передбачають взаємну довіру та відкритість, здатність до діалогу та компромісу. Цитую: «Розраховуємо, що сьогоднішні консультації принесуть результати, ми знайдемо шляхи врегулювання проблемних питань», додав він. Якщо говорити про зустріч Шмигаля та Туска, дійсно прем'єр-міністр України Денис Шмигаль та глава уряду Польщі Дональд Туск сьогодні, 28 березня, провели зустріч у Варшаві. Вони обговорили ситуацію на кордоні, також і інші питання. Компроміс у Європейському Союзі щодо змін до угоди про торгівлю з Україною стався через те, що Польщі вдалося перетягнути на свою сторону президента Франції Еммануеля Макрона. Про це повідомляє польська радіостанція РМФ-ФМ. 13 березня на пленарному засіданні Європейського парламенту було ухвалено поправки євродепутата одного з. Тоді ж було прийнято невигідні умови для України, які стосувалися включення до розрахунків імпортного порогу 2021 року, коли обсяг агротоварів був низьким. Зокрема, поправки стосувалися і розширення обмежень на крупи та мед. Через деякий час голова Міністерства сільського господарства Польщі Чеслав Секерський переконав прем'єр-міністра Дональда Туска зіграти ключову роль у зусиллях країни посилити обмеження проти українського агроімпорту. Польща перетягнула на свій бік Францію. Як стверджують джерела радіостанції, розмова Туска та президента Франції Еммануеля Макрона 15 березня стала вирішальною у вищезгаданому питанні. Останній тоді мало знав про угоду з Україною, втім швидко зрозумів, що Франція також може щось отримати, якщо підтримує Польщу. Вже 20 березня євродепутати підтримали включення овесу, кукурудзи, круп та меду до обмежень. І втім, включити в угоду 21 рік і додати до списку пшеницю не вдалося. Тоді ж Польща та Франція виступили спільно. Це призвело до відсутності підтримки компромісу, який був попередньо укладений з Європейським парламентом. 22 березня під час саміту ЄС Макрон і Туск представили важливість змінити угоду з Україною. Переговори щодо цього проходили не лише офіційно, але й кулуарно. Після саміту у п'ятницю Макрон більш детально розповів про вимоги Парижу і Варшави щодо 2021 року та включення пшениці до списку обмежень. Компромісна пропозиція, якщо говорити про неї, то у понеділок
25 березня бельгійське головування намагалося формувати попередню угоду, яка не включала положень про 2021 рік. Втім, зазнало невдачі. Тим часом Францію і Польщу також підтримали Італія, Хорватія, Словенія. Коаліції країн змусила бельгійців бути більш гнучкими, через що останні самі представили компромісну пропозицію, яку в Європейській комісії назвали можливим остаточним рішенням ще до саміту. Пропозиція включає внесення половини 2021 року, що все ще сильно вплине на скорочення українського імпорту. Якщо говорити про безмитну торгівлю України з ЄС, то 25 березня ЗМІ повідомляли, що Євросоюз відстрочив затвердження угоди про безмитну торгівлю з Україною. До цього прем'єр-міністр України Денис Шмигаль розповів, що Європарламент та Європейська Рада попередньо погодили продовження до червня 2025 року ввезення українських товарів без мит та квот. Очікується, що ухвалення домовленостей відбудеться вже у квітні. Раніше заступник міністра економіки, торговий представник України Тарас Качка заявив, що Україна готова все ж таки ухвалити нові обмеження на свою торгівлю з ЄС, щоб розрядити гостру політичну суперечку з Польщею, але також закликає блок заборонити імпорт російського зерна.